Компанія «Укртелеком» порахувала заробітки під час Євро-2012. УЄФА замовила в українського провайдера передачу відеосигналу через інтернет із 16 матчів чемпіонату. За словами голови компанії Ігоря Кравця, за свої послуги «Укртелеком» отримав 15 мільйонів євро. Однак для виконання такого замовлення довелося чимало інвестувати в розвиток інфраструктури власної мережі. Зокрема, до кожного стадіону провели оптоволоконне підключення до інтернету та збільшили швидкість передачі сигналу до 400-500 гігабіт. Біт на секунду. В «Укртелекомі» кажуть, така модернізація обійшлася дорого. Ми потратили на розвиток інфраструктури для забезпечення цього замовлення 260 мільйонів гривень. І я, якщо відняти від цієї суми те, що залишається в розвитку власної інфраструктури, то у нас проект прибутковий, ми не в збитку.